створювати вірусне відео можна навчитися, коли просто подивитися багато вірусних роликів і зрозуміти, як це відбувається. Ну і, можливо, я дам такі самі такі ключові моменти, як їх потрібно, на що потрібно звертати увагу. А ми всі після кожного ролика будемо обмінюватися враженнями, що, як на нашу думку, спрацювало в саме цьому ролику. Ну, не знаю, ще щось, що ще цікаво, що ти про вірусне відео? Які реальні економічні результати відео? Ага, економічні результати, окей. Приклади конкретні. Ну, я дивився, там є вірусні ролики, які передивилися, ну, десь 3 мільйони разів, 4 мільйони разів. Стосовно таких економічних результатів, ти, напевно, з нашої практики це саме найкращий приклад – це Євросеть, яка в якій там десь в Самарі, здається, ну, коли вона відкривалася в новому місці, вона говорила так: якщо ви прийдете в такий-то день голими повністю в наш магазин, то ми вам дамо безкоштовний мобільний телефон. І от фотографії з тим, відео з тим, якби облітали там. Ні, фотографували, причому їхній фотограф, так що видно було Євросеть, і фотографії розповсюджувалися на менті всюди. І це дозволило Євросеті, в принципі, стати тим, яким вона є. Не як не було реклами ні на телебаченні, ні на радіо, такої звичайної класичної реклами, не була тільки реклама така от вірусна. І вони... Надалися було? В Росії. В Росії вони так відкривали перші свої магазини. Повезло, що їх цього не забрали. Могли б впаяти хуліганку, абсолютно реально. Не знаю, не впаяли. Впаяли, продав цей власник Євросеті, продав одним словом свою Євросеті, мільярд, здається, доларів і потім виїхав, його вижали. Але вже не за хуліганку, а за інші, за інші речі. От, це стосовно економічних результатів. Що ще цікаво хочеш почути? Окей, я тобі говорю. Попробую розказати. Я так, коли досліджував взагалі вірусність, да, і чому вірусне відео, чому вірусна реклама, чому вірусні промокампанії, тому що вони дуже схожі на поширення звичайного вірусу. Згадайте, як минулого року було з вірусом цього пташиного грипу, здається, так? Да? Про нього ніби ніхто не чув, і потім раптом в один момент про нього заговорили всі ходили пояснювати, всі його боялися, і всі були налякані цим вірусом. І про нього знав кожен. Да? Тобто, я пам'ятаю, в Гуглі чи в Яндексі пташиний грип, це було там є завжди топ-десятка запитів, ніж трійка, що найбільше шукають в Яндексі і в Гуглі, українці. От пташиний грип там усі. Здається, 2 місяці. А що там інше саме популярне в Гуглі? Там від місяця до місяця там було, пам'ятаю, як правильно цілуватися, в якомусь році було по місяцям. Зараз минулий місяць, по-моєму, вибори були найбільш популярні новини. Там міняється. З місяця до місяця можна набрати в Google знову ж таки, що українці шукають в Google, чи що українці шукають в Яндексі, там завжди є статистика свіжа. Завжди є якісь теми місяця. Ну, до речі, це для того контент-крайму на сервері, це інтернет, тому цікаво, як передбачити, коли ви в топ, по якійсь фразі, які українці більше шукають, і на цьому, як це не зробити. Там є сезонність певна. Є очевидки, які дуже важко враховані факторі. Так от, які три фактори пандемії вірусного відео? Перш за все, це має бути якась оригінальна ідея, я про це потім буду говорити, що має бути, що була оригінальна ідея. Настільки, щоб людина подивилася цей ролик, захотіла переслати його іншому, чи знала про цю промокампанію, захотіла планувати показати іншому. Це має бути щось абсолютно, що абсолютно відрізняється від звичайної рекламної кампанії. Другий, ну, як звичайного вірусу, зрештою,
що це має бути якийсь вірус, який відрізняється від інших вірусів, що він може завоювати нас. Друге – це сприятливі обставини. Сприятливі обставини, якщо візьмемо аналогію з тим же самим вірусом грипу, то для віруса грипу якісь сприятливі обставини. Певна температура заходить, певне ослабленість організму, наші хрупки ніби вже відійшли перед зимою, і відсутність цього штаму вірусу, там, грипу протягом довгого часу на цій території. От так само в вірусній кампанії в інтернеті, промо-кампанії, там так само є свої посприятливі обставини, які повинні бути, щоб вірус дуже швидко розповсюдився між людьми. І, звичайно, ті люди, які будуть розносчиками вірусів, тобто ті люди, які от перші будуть тим активним середовищем, яке розповсюдить вірус серед всіх інших. Які ж секрети хорошої ідеї для вірусного відео? Перш за все, це має бути якась провокація, якісь дуже-дуже сильні емоції, які вражають людину. Друге, це має бути бажання поділитися. Якимось чином в цьому вірусі людина повинна бачити частинку себе. Бачити частинку, вона повинна мати якусь вигоду від того, що вона буде ділитися тим. Тобто, поширюючи цю ідею або цей вірусний ролик, людина повинна знати, що це вносить їй щось корисне. Або вона щось корисне дає, тому що людина, якій вона пройшла цей вірусний ролик, буде задоволена, або вона вписує якусь корисну ідею, яку вона вважає для суспільства. Третє, секрет хорошої ідеї – це легкість розповсюдження. Ну, в наш час, в епоху інтернету, це зробити за рік дуже просто, лінк, але інколи бувають такі промокампанії, де ніби і відео класне, і хочеться поділитися, але побачилося. Тобто люди там додавали на YouTube, а там на свій власний сайт, і там якісь трансляцію, треба присилати лінк на сайт, або і на сайті немає, треба якось самому закачувати. Або компілювати підбірку фотографій, не всі з них цікаві. І це ускладнює можливість ділитися і розповсюджувати це вірусне відео. Найдальніше вірусне відео – це, звичайно ж, якісь Facebook, YouTube, якісь всесвітні сервіси, де він розповсюджується, і лінк, ну, на інших, лінк на інших засобах комунікації. Чи можна зразу за питання, а які механізми найкращі для покупок? Повсюдження такого відео. Чи краще, щоб люди повсюджували лінк, чи якимось чином зробити його доступним для закачування, щоб люди могли все до цього відео ще хвищу? Ну зараз YouTube, напевно, дозволяє вбити відео в себе на сайті, там, будучи на форумі, і вставляти ніби, ну, от в свій сайт. Я не знаю, хто бачив. Ходився вчора цей онлайн-канал з протестів проти податкового кодексу в інтернеті. Підніміть його, хто бачить. От, ми ж бачили, там потім десь після 3-ї години вже пішла така хвиля, що почали ембедити з себе на сайті цей потік відео. Да? Тобто з'явилось близько 10 сайтів, які показували це відео онлайн. Ну, то перший там згадався, то перший. Це те, що я говорю, легкість. Тобто людина ніби тут має бути поширення самого відео чи поширення самої от, концепції промореклами, ідея. А от, щоб було бажання поділитися, то люди мають можливість або вставляти свій сайт, тоді вони таким чином, ну, свій сайт ще ніби там покажуть всім. І крім того, це має бути просто зроблено. Дуже просто. А чи можна? Мене просто це дуже цікавить, тому що є дуже багато людей, які не вміють витягувати з YouTube, так? Але тільки мають свої блоги, тому яким чином для них можна зробити, щоб вони змогли поставити ці відео собі на блог? Якщо людина не має блог, то я думаю, вона вміє вставляти код з YouTube.
Я знаю одного, який має великий блог, який не вміє відправляти код із YouTube. Прямо на сторінці відео є код, як можна ендити. Ну, HTML код. А чи може, я просто кажу, чи може якось дати під шару його залити і там лінк дати знизу, чи це буде ефективно, чи ні? Ні, я би казав, що ну, ні. Тобто, навіть якщо це лінк, ну, тобто, якщо це відео десь якісь закриті соціальні мережі, то якщо це не у нас у Львові, не ВКонтакті чи в Україні, не ВКонтакті і не Фейсбук, причому навіть я би сказав, що і то погано, якщо воно буде всередині цього, де потрібно реєструватися, щоб це краще, давати якийсь на такий сервіс, який має хороший, ну, YouTube найперше, так? Так. Він дає можливість завантажувати 15 хвилин відеоролики і має хороший там сервера розподілення, тобто ну, всюди нормальні вони. А що ефективніше, щоб була більша швидкість, легше було закачувати меншої якості, чи щоб вищої якості і вибачити? Забудь про закачувати. Зараз про закачування, ну, якби мова не йде, тому що переважна більшість людей дивиться онлайн. Та, але в плані, що ніби придивлені онлайн, якщо високої якості, то воно довше просто закачує це ті люди, які закачують. Просто в буфер, підкачка буферу. Тобто, що краще для вірусної реклами? Висока якість чи швидкість буферу? Я думаю, що краще швидкість доступу. Єдине, що на кого ти орієнтуєш свою цю, хто твоя цільова аудиторія, чи це ну, такі якби, люди там. Якщо робити відео, вірусне відео для пенсіонерів, да, там, для пенсіонерів, наприклад, то напевне краще взагалі без Ютубу, без нічого, просто там. На компактку. Ну, реально, не знаю. Черновецький так і гурки качку роздавав. Не компактно продавав, а інше. Компакт? Паяти пакет з гречкою. Так. І, звичайно, там краще ну, там, інтернет такий монгольський, да, через дискет, через диски. От, для них краще так. Якщо ну, ми говоримо там, про вірусне відео серед якихось інших верст населення, наприклад, вірусне відео серед айтішників, там, той нової онлайн-гри, ну, ясно, що там люди мають хороший доступ, а ті, що не мають, вони і не потрібні, в принципі. От, ну, важливо дивитися на цільову аудиторію. От, це щодо легкості розповсюдження. Хороша ідея вірусної промокампанії, вона має мати актуальність. Так, тобто дуже класні виходять вірусні промокампанії як відклик на якісь популярні фільми, наприклад. Коли береться от, якийсь фільм, який був надзвичайно популярний, собі, от, «Аватар» всі дивилися. Так, от, після зразу «Аватару» там було просто там, десятки вірусних відео, які брали просто кусочки з «Аватара» і обігрували їх на свій смак. Там, чи які там останні були такі популярні фільми. Гаррі Поттер. Ну, Гаррі Поттер, так, да, якщо там цільова аудиторія, ваша дивиться Гаррі Поттер. Важливо дивитися, щоб ще Гаррі Поттер. Всі дивляться. Фільм Фейсбук. Так, Фейсбук. Серед айтішників, на мене, був би дуже популярний вірусний ролик от, з кадрами з фільму з Фейсбука. Серед таких якби, людей. От, наприклад, для Лівстартап-клубу, для цього форуму iCamp, який ми робимо, дуже класно було б зробити ролик саме з підфейсбуку, я думаю. Ну, вирішити всякі кадри, згадайте, поналізуйте, поставляйте якусь свою озвучку, там, ла-ла-ла, якісь приколи, і в кінці там робите. У нас часу просто немає, думаю, ми так би і зробили. Ні, якщо це Цукерман, чи як його там робив, із екрану, що я буду на львівському айкемпі, ми би відповідали Янукович і Тимошенко. Та і я теж, і я теж. Це була прекрасна вірусна кампанія. До речі, це законно вирізати ті кадри і робити свої ролики? А? Законно вирізати кадри, щоб чи фільми робити свої ролики? А хто? А хто зробить? Ні, ну це друге питання. Що ми збережемо мови, що ми ну, але лиєш його з інтернет-кафе і... Скажімо так, в нас можна. Але ті от вірусні промокампанії, які запускалися через YouTube,
деякі з них були видалені саме через те, що рушили з основної фільми. Тобто, тут ще якби така штука, що коли розповсюджується вірусна кампанія, то це робиться бажано таким сплеском. Тобто, ти береш якесь відео, наприклад, тебе є вже відео готове, і бажано, ну от з Ютубом там свої приколи, там чим більше переглядів, тим більше воно само вийде наверх і потім буде підтримуватись там. А якщо це якісь інші, да, то бажано розповсюдити сюди тільки де можна. І тоді, ну, навіть якщо там десь буде бан, то все це якби не страшно. Ну, тому є інші якісь резервні речі. Ну, зрештою, от всі згадайте цей Янукович з Дзюньком, там десь ВКонтакті його банили, Яндекс там десь його не видачі надавали, все рівно, якби він там всюди все, там було декілька великих ютуб-аккаунтів, і всюди він йшов. Скільки там було? 300 тисяч переглядів десь за перші два дні. Може, вже потім хтось навіть інтерв'ю з Дзюньком написав. Як ти викликав пана Януковича. А що тоді не було комерційної цілі в тому відео? Не було. Так, вірусна реклама, вона обов'язково має комерційну ціль, вона може мати ще якусь політичну ціль, наприклад. Візьмемо там, от я казав сьогодні ролики, які там Дебарка Обама знімалася. Соціальна реклама може бути якісь пропаганда здорового способу життя і таке інше. Ну, залежить від цілей. Да? Якщо ціль прорекламувати свій продукт, це одне. Якщо ціль там політична чи соціальна, то можна так само використовувати рекламу. Ти вона і хороша. Правильна подача. І тут от важливо не переступити ту межу, коли це класне відео з прихованим смислом, який рекламує, чи якийсь пропагує, чи який, там, якісь погляди політичні прививає. І коли це просто прикольне відео. Да? Тобто, що дуже важливо, коли робити вірусне відео, щоб там була ця червона нитка проходила через усе відео з рекламою, з пропагандою, з прививанням того, що потрібно. Буває і навпаки. Ну і якість втілення ідеї – це так само важливо. Я тут говорю про вірусні ролики, про відео переважно, ще про зараз вірусні якісь речі через відео робляться. Насправді це може бути не відео, це може бути, ну, щось інше. Там, не знаю, сповідомлення просто, чи якийсь пост, чи якийсь меседж, який ви кидаєте, якось вирюєте. Але обов'язково там повинно бути якісно воно втілено. Да? Тобто, що важливо в вірусі? Вірусу важливо лишитись його поширення. Для того, щоб він швидко поширювався, потрібно, щоб він не натикався на якісь, ну, от, заперечення і контрвіруси. Я пам'ятаю, була якась така одна вірусна кампанія, яка зразу наткнулася на контрвірус, і вони, як мені би так, родили одного, ну, спалили. Здається, дуже політична. Пана працює, мені це не має. Бо там були і парковий вірус, і контрвірус, і там було... Так. Теж хороший приклад. Їхня війна вірус. Так. Якість втілення, якщо ролик там, ну, знятий не дуже гарною камерою, або там записаний, чи звук поганий, це все повинно бути особливо, от якщо у вас власне нас, але бувають інколи преміум бренди, які рекламують якісь преміум товари, вони, ну, знімають ролик, бо там не може бути ролик на високої якості, там не може бути не HD відео, там не може бути поганий звук, там не може бути щось отаке. Да? Це от як Coca-Cola і Mentos. Да? Coca-Cola, ну, як правило, в неї ролик якісний, в неї якийсь є бренд. І от оце от відео, там, де Coca-Cola і Mentos кидають, воно, ну, могло зіграти як за, так і проти Coca-Cola. Тому що, ну, якщо це... І тому, до речі, одразу з'явилися там, от після того першого ролика, одразу з'явилися такі гарно зняті, класні ролики. Там до Coca-Cola вибухає. Ну, і от гарячі кнопки, на які треба натиснути, можна натиснути, щоб викликати сильні емоції. Перше все це новизна. Це щось таке піонерське, це нове, якого ще не було. І тут дуже легко
зацікавити людину, якщо ви в своєму повідомленні розказуєте про щось нове. Якщо це там якась 135-та вулична, яка відкрилася на розі Курпарківської там, і Наукової, то ну, там от новизни не буде, там треба використовувати щось інше. Але якщо не є, то це супер. Скандали. Скандали завжди дуже гарно працюють. Якщо це щось таке скандальне, щось про знаменитостей, якось воно бігало, то це буде дуже класно. Табу так само добре працює, якщо його от гарно обіграти. Я потім подивитися, покажу ролик Яндекса, де от якраз дуже гарно обіграний такий туалетний гумор. Там дуже якісно це зроблено. Чому знімався сам автор Лебедєв в тій рекламі, і дуже класно. Ролик Яндекса. Сміх. Сміх так само хороша емоція. Я не знаю, чи хтось бачив відео там, де показують, як сміється попередник, і тоді сміється наступна людина. Ви бачили, там дуже класне відео, коли спочатку сміється дитина, потім на це дивиться якийсь негр, сміється негр, заливисто так хоче, потім на це хоче негр, дивиться якийсь китаєць, там ікає і сміється, і так от розкручено. Дуже класне відео. Дуже прикольно подивитися. Ну і секрети. Да? То що знаємо, тільки багато людей. Тільки ці готові, тільки половину секрети. Можу сказати щось. От це власне ті гарячі кнопки. Ну і от якщо повернутися, це ми про ідею поговорили. От якщо сприятливі обставини, да? Тобто от аудиторія, на яку ми запускаємо наше вірусне відео, що в ній повинно бути? Маркетолог говорить, що важливо, щоб в ній були якісь нереалізовані бажання. От чому ролик, наприклад, з Януковичем так розійшовся? Да? Бо там створювався образ, що він сильний, він могутній, і в аудиторії було якесь нереалізоване бажання довести, що це насправді не так. Ну, після яйця, після той вдарів, який заходив, Верховна Рада закривалася, просто напрошував. Так, або чому з'явилися цей ролик Ментос і Кока-Кола, так? Десь люди підозрювали, що Кока-Кола, що з ній не так, щось там з хімією пов'язано, не то. Далі. Обов'язково, от якщо це ролик, чи це якась компанія, і там є головний герой, чи об'єкт впливу, чи ця компанія застосовується на якихось людей, які вперше починають розносити, то обов'язково мають бути правильні об'єкти, які будуть чесними об'єктами впливу. Да? Ну, тобто, коли там Савік Шустер рекламує вірус Баленін про МТС Connect, да? Ну, Савік Шустер, він асоціюється, в принципі, з новими технологіями, значить, він користується інтернетом, значить, ну, там, можна повірити в те, що він поспорив зі своїм сином, типу, і зараз, тому що він олень, там, і таке інше. Якщо це, ну, не так, да, там, займається якийсь, не знаю, якась от, по-моєму, актриса рекламувала якийсь дуже дешевий, ну, така дуже гарно поглянута актриса, рекламувала дуже дешевий шампун. От. Ну, ясно, що вона не користується, і це скоріше якась навіть контрреакція може бути. От. Тобто об'єкти впливу, на які накладається цей ролик, повинні ну, от, бути якась відповідність реальність, має бути якась чесність з цією аудиторією. Ну і маркетолог так само говорить, що щоб ролик добре спрацьовував, він має працювати для трьох таких великих категорій людей. Це розумні голови, тобто аналітики, це люди, які там люблять порівняти цифри, які люблять якісь зробити узагальнення, тенденції говорити, багато читати і на основі цього робити якісь висновки. Ну, тобто, от на таких людей, на розумних голов, дуже класно діє якийсь нестандарт. Да, коли ми можемо їм показати щось таке, що не вписується їхню загальну картину світу. Ну, то, що вони ще не аналізували, то, що вони ще не думали, чому так.
комунікатори. Комунікатори — це люди, які дуже гарно там комунікують, спілкуються між людьми, які ідеальні просто розносчики різної інформації. Це людина, з якою ви можете зустрітися і почути від неї 10 останніх новин. І коли ви хочете знати, там, не знаю, куди піти чи дещо зробити, варто її позвонити, вона одразу вам це скаже. От. Для таких людей важливо дуже новизна, щоб ваші розповідці була якась новизна, щось таке, чого ще не було. Да? Якось так треба подати. Ну і третя категорія — це продавці. Це люди, які от, люблять продавати, які люблять людина, з якою поговориш півгодини, зрозумієш, що да, ти мусиш таки купити те, що я тобі пропоную продати. Ну от і власне для таких от продавців саме найкраще — це табу, скандали, щось таке. Тобто бажано це все якось об'єднати в одному роботі. А чому можна? Чи варто один ролик робити на всі три групи одночасно? Чи є зміст зробити три ролики таких доцільних? Ні, це важко. Це важко буде. Розміщувати, якби, ну, да? Ти зробив ролик, розумієш, на гала подивилися, і якщо в ньому є щось таке, що чим ти її купиш, навіть не буде ніяких заперечень до того ролика. Тому що розумна гала — це така гала, яка тобі контрролик треба запустити, якщо там буде щось, от, щось не, яке не відповідає підчепити її. Тобто або контр запустить, або просто якось, ну, ізолює. Якщо ти не зачепиш якось комунікатора, то і це насправді це, ну, в кожній людині це тих три ролі, вони якось там між собою вживаються. Да? В тебе є частина аналітика, є частина комунікатора, є частина є продавця. Ну, і так в кожній людині, просто в кожній частині виражена, в кожній для себе виражена. Якщо ти не зачепиш комунікацію, то тоді не будуть просто висилатися, не будуть продавати нові ролі. Якщо ти не зачепиш продавця, да, який ви хоче цю ідею продати, то ти саму ідею тратиш, ну, що, що ти рекламуєш. Да? Що тільки продавець тобі буде продавати далі. От. Оце така загальна теорія. Ну а зараз я пропоную 20 хвилин до перерви, потім на перерві можемо поговоримо і потім дивимося інше відео. Я тут скачав доволі багато цікавого. О, покажу першим тобі рекламний ролик Яндекса. Добре, одно? Нестандартний погляд на світ, що, ну, не то, що ми очікували, в результаті виходить якби такі здивування, ну і така от хороша ідея. Там, до речі, була ціла серія роликів. Ці ролики вони були зроблені в 2000 році, коли Яндекс тільки розкручувався. Це, по суті, були ролики, за допомогою яких Яндекс став пошуковою системою відомою. Там було багато, і апорт був, імейл. Цей Рамблер запускався, але Яндекс, я не всіх буду всіх викорити. І за рахунок помічних нестандартностей. Мусорку пройшов? Вот, оце приклад. А ну, в принципі, і така мова робила. Російською. Вірусної реклами. Ой, вовсім ні. А, вовсім, 4. Дальше показати.
А, вижу. Ага. Не проти якоїсь конкретної, теж дуже класне вірусне відео. Will it blend? Я не знаю, всі знають добре англійську мову. Там є деякі зворот. Інтуїтивно, в принципі, зрозуміло, але є деякі зворот, які я можу вам пояснити. Will it blend? That is the question. I love my new iPad. It does a ton of cool things. But will it blend? That is the question. Doesn't quite fit in the jar, but I can take care of that. Oh! I knew I could get the iPad in the Blendtec Total Blender. I think I'll press the iBlend button. Ще значення якісь подвійні. Може вони обігнули ще якісь сенсі? Не знаю, але тут дуже помітно обігрування 3-4 рази Will it blend. Так? Назва там на компанії, яка випускається міксера, і Blend Kick чи це не міксер рекламує, це не обігрування. А мені здається, що вони рекламують iPod. Не тобі цілий сайт, вони різні речі там переварюють, і айфони, і вижі, і що там тільки не переварюють. А це точно реклама Blender, а не iPhone? А можна на початку його включити? Так, може вони не домовилися з компанією Apple? Дивіться, та там з ліпом стоїть iPad, буде iPad в коробці. Може вони домовилися про... Це напевно, що не створення іпада, але для того, щоб класно. Чого, але людям стає шкода.
Але він постійно йде, тобто він постійно стоїть. But I can take care of that. Дивіться, він далі стоїть. Тобто нам одному добре. Це просто компасі. Але зверніть увагу, як важко його розбити. На мою думку, це є реклама того і того. Особисто. I knew I could get the iPad and the Blendtec Total Blender. I think I'll press the iBlend button. Це є сильні роботи, і людині не шкода айпада. Ну так, щоб ще добити, скажу, що в Америці особливо були айпади, які запускались, коли Стів Джобс тільки їх рекламував, це було щось таке міф, як культ, як ну, от щось неймовірне, там за нами черги такі стояли по 10, ну, сотні людей вночі, щоб першими купити на відкритті в App Store свій iPad. І ще раз, що зі сторони аудиторії був такий запит на розвінчання міфу. Тим дуже гарно користуються. Короче, такі штуки. А чи можна в Україні, чи реально в Україні створити такий культ чогось, зважаючи на нашу трішки, в Україні трішки є апатія, яка... Тут якраз контрамоція. Так? Тобто є культ, є незадоволений запит від аудиторії на розмічання цього культу. Ну, так само, як з Януковичем, зрештою, в нас в Україні. Створюється культ, є запит на розвінчання, будь ласка, повідувайте розвінчання. Але чи реально ви в Україні створюєте культ? Ти би не сказав, що така вже апатія, що пару років тому мільйон народу з'їхалися в Київ за свій рахунок, от, і там зробили революцію. У Греції вони пунтують за те, що їм 30 баксів вниз, типу, опустили зарплату, бунтувати цілу тезу. Є дослідження, що в нашому майданці було 2004-та, перед тим ми в 90-х студентами ще їздили. Порівняли, скільки споживає середньостатистичний українець м'яса, менше споживає, тепер менше активів. Початок 90-х легше піднімалося, він перекривали спокійно за пару років. А чому? Тому що якщо більше білка, більше потрата, то коли це тестостерону, звиняєте, при жінках сперми і б'є голову, відповідно, це є фізіологічно потрібно. До речі, хороша ідея, якщо ти його горнув якесь відео, типу, показав, як воно дійсно робиться там. Як людина їсть м'ясо, там, як... Є просто ролики, вже агенці проводили дослідження, що є, щоб вибрали двох шахматистів одного рівня, і перший день один їсть м'ясо, вони з одним словом в ресторані, другий їсть там овочі, вони грають в шахмати, виграє той, хто їсть м'ясо. На другий день для чистити експерименту міняється, виграє знову той, хто їсть м'ясо, тобто непорядка міняється. Тобто це є такі дослідження офіційних інтернетів. Є, типу, офіційне, наприклад, дослідження, що вегетаріанці чубанки, що займаються сексом, щось на 30% менше, ніж ті, що... Ну, просто вже ефірі отримати ті їжі. От, і тут, бачите, ми вже навчилися працювати з сильними емоціями, да? Ми вже знаємо, як, чим можна зачепити. Тепер, якби, варіант другий, як це спрямувати на нашу цільову аудиторію, тобто кого ви зробите цільову аудиторію. Цей ролик WhatsApp 2008, це, ну, вважають таким одним з найкращих промороликів виборчої кампанії теперішнього президента США Барака Обами. Зараз я покажу. Fundamentals of our economy are strong, but these are very, very difficult times. And we've always believed that our best days are ahead of us. Hello. What's up, B? Nothing. Lost my home. Looking for a job. What's up with you? Still in Iraq. Watching my ass. True. True. Yo, who's that? Hold on for a second. Yo!
pick up the phone. Yo, forget the phone. I need painkillers. You got money for painkillers? Just pick up the phone. Hello? What's up? Where's Dookie? Hey, yo, Dookie! Варто пане пояснити, що слоган цієї компанії Обами був «Change me need», тобто компанія керувалася на те, що ми потребуємо змін, нам потрібно щось міняти. І цей ролик, він ще є пародія, там був подібний ролик реклами «Product Divider», бо там, де вони кричали оце було звідти взяти, теж доволі популярний, вони так об'єднали, створили сильну емоцію і потім закрили її меседжі, які не хочуть. А що це от? Тобто вони ще якісь бані, ну, типу, приколюються з якихось сайта вушають? Ні, що трошки. Бо я не можу зрозуміти, тобто, to not reflect the opinions of the advisor, напевно, це інше. Це все фірма, яка це волокна була. Ні, це є... The Humusic Press, тобто... Вона не має нічого спільного з... А Солові... Може, це вже Саня, цей Саша розповсюджував відео, це він заставив цю штучку. Але це не відбувається для досі присвіту, що фільм Солові що все, що в цьому фільмі відбувається, не відбувається для Солові. Адміністрація, то це не є наш... Ну, то не є наш...
потім є. Про телескопові потім розкажеш? А? Які ти бачиш? Ну, по-перше, це еротика. Друга – це несподіванка. Ефект несподіванки. Ефект несподіванки, да, нам інше. Це ефект очікування. Що це за все? Що зараз буде? Розходження з очікування. Ну і хороше закриття. Хороше закриття через, знову ж таки, страхову компанію, теж так несподівано. Не знаю, якщо в когось є якісь інші ідеї, то радіться. Ну, перші два – це спритори. На третій я просто навіть не знаю. Що страхова компанія захистить тебе від всяких несподівано? В принципі, дуже добра реклама, вона одна з моїх улюблених, тому що, що там дуже багато, там є пару таких головних методів, а решта дуже вже такі приховані. І тобто, вона і подобається і тим, хто вірить в Бога, тому що Адам і Єва, і тих, хто, і ті, хто атеїсти, тому що розвінчання міфу. І, в принципі, вона така ненав'язлива, можуть дивитися діти, при дорослих. Ну, тобто це одна з таких з кращих прикладів, які я бачив. Але вона така, ну, ота, що я ніби казав, що про Мерседес, вона більше та вірна, а це така більше. Що ми звернемо увагу, вона дуже якісно знята, тобто це не за якогось фільму зроблено, це актори грали. І зроблено дуже-дуже класно, що виглядає розмінювання страхової компанії. Те, що страхова компанія буде якісна. Якщо б там було так не дуже, то було не дуже добре. Ну от до наших українських реалій, якщо повернутися. Цей вірусний ролик Євросіті, який набрав доволі багато переглядів. Телебачення поставили теж з цензурою. А це цікаве поєднання двох тих. Пригадуєте, вірусна реклама Тилайну з дівчинкою, яка в тибетських часів танцювала в реклами. Тобто, на мою думку, це теж дуже хороший приклад. Як вони зробили рекламу, потім пустили чутку і всі масово вилилися реклама багато разів. Що дуже класно відповідає ніби іміджу Євросіті, бо Євросіті ніби дешеві мобілки, там дешеві по простим цінам, і тут гарно прикликається. І ролик зроблено так дешево, і... Ну тут вони, здається, реалізовані вважаємо. Ще я хочу сказати, я можливо унікум в тому плані, але після цього ролика я його бачив десь колись 3 роки тому, я після того не зайшов в Євросіт ні разу. Наскільки відразу. Просто ж. Летіли плакати СУСУ за копійки, де рада рекламувала пересувався. Може, я не бачу. А вони просто та агентна група інша, в них група це цей молодь. Тобто вони не позиції. Те мутять себе як магазин хорошого сервісу. Було ні, ну тобі приємно, наприклад, дивитися, як жінка там 40 років має. Мені ні, але... Мені, мене то, а що? Мене теж, але... Я сам можу сказати слово стрибу. Але розумієте, нічого не скажу. Це група інша. Це от в них це є старші школярі і молодші студії. Тобто, тому вони і вальнули такі. Якби така зробила компанія Nokia, так я думаю, що їм би пошкодило. Ну, якось жорстко, хто купує, якось смисно. До речі, питання, ти мобільні телефони дорогі купуєш чи дешеві? Дешеві. Ну, бачиш, то не спрацювало. Ну, хоча... воно було. Так, тепер до реклами комп'ютерних іграшок. Дуже класна реклама. Se va a hacer.
Теж відповідає цільовій аудиторії. Цільова аудиторія якби любить щось нове, щось таке незвичайне, і вони це дуже класно відіграли. І зверніть увагу, сильні емоції є дівчатка в вікні і поліцейські в кінці. Окей. А чи можна використати звідси? Тут вони використали таку штуку. Якщо в грі людина може вже може зреалізувати те, що вони можуть в житті. Як це можна зробити в вірусній реклами? Тому що вони ж для десь ставить себе на місці хлопчики того. Ще одна реклама приблизно того ж самого типу. От, про... Тож, приблизно на ту саму цільову аудиторію орієнтована. Туди от якісь такі дуже сильні емоції, вони
не підуть, тому що вони завжди мають плюс і мінус сильні емоції. Да? Комусь вони дуже сильно в касу, комусь вони дуже сильно не подобаються. Тому якщо там щось таке чисто новаторське робити, або там, з якимись сильними емоціями, то для мобільного зв'язку це важко. Це майже неможливо. Використовуються всі. Тут скоріше такий лайт-варіант. З одного боку, це відео хочеться всім переслати, з другого боку, там є реклама Т-мобайла, з третього воно таке легке, легке і ненапряжне. Крім того, є прив'язка до мобільного зв'язку, ніби що от всі там бачили. Знімали, говорили. Так, всі говорили, всі розказували, що ніби це. Якщо ти побачиш щось таке цікаве, то розкажи це всім на своєму знайомому, а звичайно, може мобайл тобі допоможе. Ну, якби така задумка маркетолога. Ви написали, ділитися, поширювати. Так. Але мені здається, що це не питання. Притягнуто за вуха трошки відчувається, да, що якось так, не червоною ниткою, а саме притягнуто. Для когось працює, для когось не працює. Ні, це більше йде вже як на репутацію, що хороший ролик зняти приємний для задання, відна сутєвість і відна. Крім того, він ніяк працює. Акцент розставлений, що всі покоління, там, бабушки танцювали, тобто сумками, там, де кольорові, там, що... Але вони не розмовляли, що телефон, мені здається. Я це сприйняв чисто як флешмоб, просто шарди музикальних флешмоб, і мені та фраза під цим нічого не сказали. Трішки не зрозумів. А негативні емоції в когось були в тому залі? В мене трішки, бо я не міг зрозуміти реклама чого це. Якби вони, наприклад, зробили таку маленьку, більш червоною ниточкою спочатку щось до телефону би приєднав. А так то, але став питання, чи є таке правило, бо як я зрозумів з цього, що чим. Це не вірусний ролик для розкрутки якогось товару. Це не вірусний ролик, який має дуже сильно там вразити для стартапу якогось нового продукту. Це от вірусний ролик для підтримання іміджу, для підтримання бренду. І він такі ще притягнути доволі за вуха, тобто вони собі можуть це дозволити на великі бюджети, і, напевно, цей ролик там, з його парами мільйонами переглядів краще, ніж там якісь білборди з Т-мобайлом. Хоча ефект був той самий, підтримка бренду. Дивіться, за питання, з того, що я зрозумів, що чим ширша таргетна група, тим більше розмитий ролик виходить, так? Звичайно. Ну, як ти попадеш якісь емоції чи якісь наявні запроси великої кількості людей. А чи є якісь такі емоції, які всім властиві? Секс, гроші і влада нам наприклад, властиві практично всім. Властиві, але відношення різне. Ну і відношення абсолютно різне. От, наприклад, ми там як вірус запускали, що ми на iCamp запросили Femen, да, цей жіночий гурт, цей громадську організацію Femen. Ті, що там з голими людьми роздягаються, роблять акції, то хлопці це ніби окей сприйняли, жінки навпаки. Ну, жінки дуже не люблять Femen, типу їм пішло. Чому тому що там красиві і голі жінки? Ні, поганих відгуків не було. Не ну, так було ніби що. Були скептичні відгуки. Скептичні, так. Скептичні відгуки були. А чи можна пустити ту рекламу, що я тобі давав по Мерседесу, якщо буде? Можна, бо там просто ладно, просто настільки прикольно. Isn't your wife expecting you? Not in this way. Наш YouTube просто це є краще, а вірус на рекламу, який я бачив з його. Ну, от кому сподобалось від нього? Я не розумію, що він там сказав. Not in this weather. Він запитує в жінки цієї, чи ти очікуєш свого
чоловіка сьогодні, а вона каже, типу, не таку погоду. І далі він їде, приїжджає, і жінка інша питає, чи твоя дружина питає, чи він каже, не таку погоду. Тут я повернув до того, що зараз є стосунки, не очікував. Бо там дуже вже перша несподіванка, друга стать типу сильні емоції, третя дуже таргетна група, таке таргетування таке, що просто. Так, оце Xbox собі напам. Це, до речі, приклад запуску нового відео. Я б не знаю, що...
Як розповсюджували в неї? Оцей саме ролик. Його завтра звідки? З Ютуба. Як правило, такі ролики, вони або йдуть, або не йдуть. Якщо вони йдуть, то для цього достатньо. Ну, там є такі 5 чи 6 правил, як варто, що варто зробити. Там треба зробити з самого початку, перше, дуже важливе масове вкидання. Так? Тобто ти можеш там, після 24 годин перше взагалі нічого не робити, і якщо воно не пішло, то воно вже не піде. Але якщо ти вкидаєш, то можеш зробити це максимально широко. Тобто ти береш там всім друзям, розсилаєш, на всіх площадках дотичних публікуєш, там розсилаєш, ну, всю тільки можна, щоб створити ефект ком. Якщо це грамотно запустити, тоді воно піде. Тоді воно піде дуже класно. Якщо воно хороше. Якщо цей ролик хороший. Якщо воно погане, то не піде. У мене... Я коли запускав, не знаю, якісь там конференції, то краще. Теж пробувати, ніби трошки вірусно. Там, як правило, завжди є... Або є ефект, або немає. Ну а далі воно ролик вискакує, якщо це на Ютубі, наприклад, на американську аудиторію, він вискакує в топ. Там, але спочатку дуже важливо розкинути, коментувати, там якийсь діалог створити, обговорення, ніби такі, ну це ж елементи партизанські під різними аккаунтами, щоб сподобається, не подобається і тим тоді воно. А можна запитання, дивіться, а як тебе вимикає кидання на першу сторінку у YouTube? Тому що вона, наприклад, я бачу, що вона мене не трекає, тому що вона мені викидає. Там є 8 основних роликів, які викидає не одразу. Вона викидає там 4 таких по подібним запитам, як я робив раніше, а 4 в них абсолютно ліві. Як вона дивиться, які ці абсолютно ліві кидає? Є якийсь там алгоритм, ти знаєш? Ти Stumble Upon не бавився? Ні. От побався. А що розумієш? Є такий дуже класний... Хто бавився Stumble Upon? От попробуйте, прийдете додому, подивіться. Обалденний сервіс соціальної рекомендації різних сайтів. Stumble Upon називається. Ні. Stumble Upon — це тумблер, по-моєму. Суть така, що ти вводиш свої вподобання, stumbleupon.com, вводиш свої вподобання, там, я люблю музику, я люблю там, співаків, я люблю інновації, я люблю стартапи, я люблю IT, я люблю там, технології, я люблю там. І натискаєш кнопочку Stumble, тобі там якийсь пропонується сайт, грубо кажучи, він тобі або подобається, або не подобається, якщо подобається, натискаєш подобається, якщо не подобається, натискаєш не подобається. І там next. Тобі ще один сайт, подобається, не подобається, next. І так ти перебираєш, то сервіс про тебе збирає якусь інформацію. І потім він бачить, що, скажімо, ти, от там 100 тобі сподобалося, 100 тобі не сподобалося, і таким самим людям, яким подобаються чи не подобаються сайти, ті самі, які тобі подобаються чи не подобаються, вони ще залайкали там якийсь інший сайт. І він тобі підсовує цей сайт. А час від часу, ну, так, наполовину тобі підсовує які, що тобі сподобається, наполовину якісь нові, щоб потестувати. І так, за рахунок такого соціальних рекомендацій, типу соціального аналізу, намагається. А це, мабуть, можна якось в своїх цілях використати такі алгоритми? Ну, тут, бачиш, він, цей алгоритм, він, скоріше, згладжує нерівності між рекламою і класним продуктом, ніж навпаки. Тобто, якщо в тебе дійсно класний продукт, з допомогою того сайту він дійде до високого цього. Тобто, і можна свій сайт закинути в цей там був і Apple, і... А яка там, типу... По-моєму, він там якось всі перебирає. Чи там треба додавати, я вже не знаю. Але подивись. Так. Ну, цей ролик, напевно, всі бачили.
ролик, який ніби Борецький була сприйняна пісьмою, я дивився, дав, ніби чиста косметика, за те, що ну, за справжню красу, за непідробну красу і набігається те, що можна подати все, що завгодно. Справді, що залишається правдою. Дивіться, а можна, дивіться, обговорити цього? Чи не вийшло цього антирекламу дав? Дав не виробляє косметику. Якщо ж... А, дав не виробляє? Мило. Мило. А, ну так. Справді, чисто дав. Так, так. Ми себе косметику, ми себе солишні, ніби. Але чи, ну, тут є жінки, ну, як ми розкладу? Тобто, ну, це реклама. Ви будете після цього куплети? Я просто мені не подобається, це марка, я не буду. Але взагалі, якщо це було щось нове, я ну, не помагаю. Ну, спробуй чому? Ну, чому б ні? А чому так? Принаймні, знали би, що таке є. Що вони забули власне вірусну воду. Далі. Вода Evian, яка є преміум, преміум водою там з якихось. Let's observe the Evian. Ну, словом, Evian. Це є преміум марка води, яка продається там в заправках, в магазинах. Типу нашої так, боржові, тільки не лікування вода, а питна вода. Добувається такий енергетичний. Let's observe the effect of Evian on your body.
Зробила таку промо-кампанію, і зараз на вулиці ніхто не буде довіряти знайомцям, тому що
може це бути підсадні утки. Вийду друга газета, зразу ж надрукувала там статтю проти, і така в пресі взялася полеміка, чи варто, чи не варто використовувати підсадну утку в рекламі нового телефона Sony T65, здається. І от тоді якраз пішли продажі, пішли люди звикли до того, що бувають мобільні телефони з камерою. І це був такий дуже-дуже хороший такий вузлет використання продукту. Ще є приклад єдиної української вірусної кампанії, яку я бачив. Вінок чи ж? Ні. Це політична, але така чисто комерційна. Я не знаю, хтось це спостерігав, у 2009 році з'явився такий сайт Gord.com.ua, можете почитати собі на досугі. Маленький хлопчик, який ніби геній, йому 13 років, в нього вже своя бізнес-імперія, в нього вже мільйони доларів, свій водій, телеохоронець. Він там декілька постів написав про свій принцип мислення Горда, якісь тренінги проводив. Тоді така була ситуація, що багато було дуже тренінгів, і він там на одних тренерів наїжджав, відповідно ті там, про нього писали, других, ну, в принципі, він переважно критикував. У нього була така дуже агресивна, дуже компанія, ніби своїх тренінгів. От. Ну, можу показати приклади відеоролики, які я накладав. Зняти репортаж по Баркіті, тому 15 років було вже ніякої компанії. В п'ятницю ми подаваємося і приїжджаємо, все хорошо. Офіс, наш, офіс. Концерт нам не було. Ми вирішили посняти такі мінітрати. Залучаємося, так, холод, большой, сильний, Це був ніби перший принцип Горда. Зараз покажу второй принцип. Він поставив значок раку. Режиссера задвинув просто на задній план. В результаті визвав себе сотрудника і устроїв при нас їм. Люди работают без зарплаты.
до бейтів виводити. З'явився. От коли з'явилися перші два, ну там просто весь інтернет україномовний в Україні зірвався. Всі пересилали до нього, всі там от, такі активні питалися, хто, що за хлопець, там, що він за тренінги веде, хто там до нього на тренінги ходить, там обговорювали. А потім він в себе на блозі провів ніби конкурс на спонсора блога, і потім спонсором блога він вибрав Бероку, це ніби вітаміни для покращення мозку, для росту, для покращення діяльності мозку. Прошу. Це йому точно не помішає. Це йому точно не помішає. Ну і до тебе. Йому тут. А от. От подається оці от. Бади. Ну, чи бади, чи величина тені добавки, щось таке. Ну і тоді половина людей зрозуміла, що це була дуже класна промо-компанія по запуску на українському ринку Бероки, а друга половина так і не зрозуміла. І далі продовжувала. І далі купує Бероку. І далі продовжувала обговорювати, там, хто ходить до нього на тренінги, на тренінги проводить всяке таке. От, це там найкращий кейс вірусного запуску продукту в українському інтернеті. Саме найкращий, найкраще побачив. Дуже якісно було зроблено, дуже гарно підігрівалися, дуже гарно конфлікти створювалися. Такий процес йшов десь приблизно півтора місяці, і тільки після того, коли він закрився Борокою, навіть після того маркетологи не признавалися, тобто вони там писалися такі, що його горд є, що там те, що пишуть в газетах, що це неправда, там і так далі. Ну і ще можу показати такий приклад з російського інтернету в той час. Сьогодні 26 февраля 2009 року. Я беседую з Андреем Ладовым. Андрей, 11 марта вы проводите мастер-класс МОУ. Расскажите, на кого рассчитан этот тренинг? Мастер-класс «Молодость» 11 марта 2009 года, Москва. Мастер-класс рассчитан на москвичей и гостей столицы. Все, кто хотят и понимают, что когда падает евро, когда падает доллар, когда падают акции, и никто не верит ни одному банку, единственное, кому можно верить, это ваша молодость. Молодость — это настроение хорошее каждую минуту. Молодость — это никакого негатива. Молодость — это управление собой, управление собственной жизнью. Молодость — это самое лучшее вложение вашего времени в вашу молодость. Потому что испокон веков древнего Египта фараоны ценили и понимали молодость, потому что денежные знаки
Человечество вошло в кризис. Кризис свирепствует. Это значит, что ложь охватила всю планету. И теперь, чтобы избавиться от этой лжи, символом которой стали эти бумажки, доллары, евро, человеку нужно пройти мастер-класс «Молодость». И тогда вы станете с горящими глазами, вы пойдете навстречу своей судьбе, и не будет у вас ни проблем, ни забот. Вы станете счастливым человеком. Если я приду к вам на этот тренинг, какую пользу я тогда получу? Олечка, вы придете на этот тренинг, и пользу вы отнесете на следующий день. Потому что люди могут приходить от 20 до 60 лет. Каждый хочет быть молодым. И я научу вас, как быть молодым до 100 лет. Сохранить ясность ума, сохранить прекрасное настроение и жить каждую минуту, каждую секунду в счастье. Я научу вас, что такое счастье, что такое любовь, что такое смысл жизни и что такое творчество. Потому что творчество – это выше любви. Все это вы получите на мастер-класс «Молодость». А сколько стоит тренинг? Тренинг мастер-класс «Молодость» стоит 1000 рублей. Но для вас, для представителей прекрасного пола, скидка 50%. Скажите, а где будет проводиться тренинг 11 марта? 11 марта 2009 года я приглашаю москвичей и гостей столицы метро «Белорусская». И точный адрес и телефон вы можете уточнить на сайте какдела.ру. Запомните, 11 марта 2009 года всего 30 мест. 30 мест! Пишите! Что заставляет вас ловить такими тренингами? Москва и Россия погрузились в этот грязный кризис. И чтобы все мы вышли из этого кризиса, я научу вас, что Москва – это лучший город планеты. Что Москва может управлять и сможет выйти из любых кризисов. Я научу, как управлять деньгами, чтобы все, каждый человек, пришедший на денег, мог управлять деньгами. Я научу, как искать работу, как открыть свою фирму, как раскрутить сайт и как избавиться от простуд. Спасибо, Андрей, за информацию. Сегодня 26 февраля 2009 года. Я беседовала с бизнес-тренером Андреем Ладоном. Ну, проте такої ще. Це Андрія Лото, його ролика може просто забити весь інтернет, там. І тут таке парло попадається, що просто. А це він розкручував по сайті? Так. Тому що він там просто гуру в Русі. Like all great things, this too must end. This giant force that means Jamesaw yet got us. Bermuda Triangle mysteries that need solving with huge magnifying glasses. And everyone knows I can use 1 or 12 metals to win without a card throwing competitions. I must ride my jet ski lion into the sunset. I know a lot of you have written me and commented on my works, but I am just one ridiculously handsome man. I can't write to everyone. But please know that I consider you my dearest and closest internet friends. I'll never forget this time we spent together. I love you always. Silverfish Handcatch! Well, friends, like all great things, this too must end. This giant horse that you think saw you got. А це там чому?
усіма відомими виконавцями. Можна його не брати по... Там, ну, получилось. Пепсі, відомий бренд, значить, і про сторінку бренду має бути дуже відомого. Да, взяли пісню Rocky відому, взяли Six Pence Yields, на той момент були дуже відомі. Взяли сюжет, якийсь такий, класика там. А це не Spice Girls? А? Це, мені здається, не Spice Girls. Це не Spice Girls? Це Beyonce, Pink, Britney, Spice. Pink, Beyonce, і там що? Дякую дуже. Що? Дякую. А читаєш хто? Enrique Iglesias. Я трьох його впізнав. Мої місця за тим виступає. Ми такі невеликі Іглесіас. А які, ну, тобто, на що вони в цьому ролику хотіли би, наприклад, на вашу думку? На що, ну, які почуття? Мам на розвертаєшся. Пити працю? Ні, ну, ти можеш, бо я, наприклад, мав якісь відчуття, бо вона мені сподобалася. Чому вона мені сподобалася? Я не знаю. Я хочу знати, ти, на які мені механізми було відбувалося. Хто, Пінк чи Бейонс? По-перше, дівчата гарна, спеціально співають. От на які механізми. Плюс всі там, запалені якоїсь там жодової видовища, їх ну, там, гасить справу Пепсі. Ну, що може бути краще? Що... То, по-перше, завжди дуже гарні ролики. А чи може бути це з тим, що Пепсі вони себе позиціонують як альтернатива, драйв, щось таке, ну, бух, таке. Тобто, чи може ще бути це пов'язано з тим, що в мене просто емоційний зв'язок пішов з тими рекламами, як були в них раніше? Чи ні? Бо я просто не можу зрозуміти, чому мені сподобалося, тому що є маса реклами з голими дівками, наприклад, так? Але тут... Це, знаєш, це от, як один фільм гарно знятий, подобається, і там багато складників, там, ну, якщо про ролик говорити, там має бути сюжет обов'язково, якийсь цікавий. Там має бути робота оператора хороша, хто він має зняти. Там має бути задумка, там має бути актори класні в головній ролі, там має бути, а тут ще й пішла прив'язка до відомої пісні, яка ну, всіх викликає такі почуття, доволі неоднозначні. Ну і плюс драйв. Хоч себе завжди хотіла асоціювати от, з молодшим поколінням, з драйвом, з новим поколінням брати Пепсі. Звичайно, що в мене є сумніви, що воно реально ефективно. Ну, ролик є, що він реально дав. Якщо вона скажет, то я ще вірю, що він щось дав, але це... Ну, це не тільки бренда, це якісь... Це стою, що з них Пепсі дивиться. Я ще Гітлер там проти Скайпа вступав проти телекомів, щось таке. Ну, там Скайп, типа, телеком всі не можуть. Я не маю проклятів, як це так, як це цей Скайп, як його дозволили взагалі. Розумієш, да, і от коли ми запускаємо щось, це завжди стартап, це завжди це потрібно, ну, це зовсім інші механіки. Цей ролик, це потрібно правильно. Це нас Coca-Cola постійно конкурують. Тобто там вводять нові чи не нові міняють зараз. Багатомільярдні бюджети, багатомільярдні там вартість бренду. Бренд Coca-Cola сам по собі вартує щось 500 мільярдів доларів. Більше, ніж всі заводи розробляють. Ну, це, скажімо, в масштабах ну, це має застосування, тільки в масштабах світу робляться. Масштабах світу. Дитя, може бути це тому, що вони зіграли на контрасті. Як ти казала, там малення сняння справи, зверніть увагу, що вони всі спека, їм всім жарко, і вони всі поті, так? І тут Пепсі в льоді. І постійно спека, драйв і лі. Є багато факторів, тобто... багато. Тобто якась, типу, накал, ну, пристрасти, кажуть, типу, ну, так. Ну от, все правильно робиш, тільки треба правильно закрити. Тобто, ну вони закрили правильно. Ні, ну вони закрили, а ти ще правильно закриєш. Сьогодні на майстер-класі свої виступи. Via the champion.
Гарно.